Всім привіт, ви на каналі Іван Пацан. І сьогодні я, Ніколя Узий, ми знімаємо вилазку на 250 підписників. Іване, не закривай рукою динамік. Ходи. Хопо. Ну, смотри, дуже цікаво, що не очікували. Зараз йдемо по ДПКР-3, туди десь можна, до вхідного дійдемо. Ось вже зелений якраз ДПКР-3. Ага. Ось він такий. Ну що ж, зараз буде відео. Вертаємося ага. На це місце і знімаю суми ворога. Ні, Кременчук ворог. Ой, Кременчук. Так, і що, на ці горби зараз залізаємо? Ага. Зараз за одну секунду так. Я лізу вже за секунду. Так. Ну, вон, отам ми були, коли ви бачили за секунду. Ага, так уже... що чекаємо Кременчук. Знову зелений світ. Гібрид. Дві з'єднали, вийшов салат майонез. Так що ми закінчуємо наш коротеньку ще вилазку. Ще раз повторюю, рекорд навіть не трогав. Ага, на 250 підписників. Так що дякую за перегляд. Так що всім пока. Зустрічі з вами був Ніколя Узий. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це була така коротенька вилазка, так що всім пока, з вами був Іван Пацан, пока!
Дякую.